До Мукачівського прикордонного загону днями завітали студенти військової кафедри УЖНУ. Це вперше застосована практика взаємодії з військовою кафедрою УЖНУ в рамках підготовки молодих офіцерів запасу. Сьогодні, як я говорив і раніше, ми показуємо основні елементи порядку організації експлуатації техніки в прикордонному загоні. Тобто це є технічне обслуговування, поточний ремонт, порядок зберігання, а також вихід на лінію та повернення транспортних засобів з рейсу. На військовій кафедрі студенти навчаються щоп'ятниці протягом 2 років. Навчання відбувається не лише у формі лекцій. Є лекції, і так само буває, що от практичні виїжджаємо на полігон, стрільби. Я проводять заняття в тирі один раз в тиждень так само. А що вам найбільше подобається? Заняття в тирі саме більше подобається, це стріляти так само. Юні військові мали змогу подивитися на бойову техніку, дізнатись, як за нею доглядають. Сьогодні дуже багато нового дізналася, техніки такої, якої раніше не бачила. Все дуже цікаво, то, щоб радіацію, коли як виявляють, так само, якщо черги на кордоні, що допоміжні автомобілі для оформлення паспортів. Також студентів відвели на екскурсію у музей, що існує на території Мукачівського прикордонного загону. У ньому представлені різного роду експонати – старовинні документи, медалі, кашкети, цікава інформація щодо ветеранів та багато іншого. Сьогодні у нас чудова екскурсія, вона нам приводить багато чого нового. Тобто ми це навчаємо все на листочках, так казати, ми це все вивчаємо по теорії, а сьогодні нам це показали, як в дійсності є. Що таке автомобілі і які вони, якого вони є типу, і як вони застосовуються. У прикордонному загоні сподіваються, така практика стане традиційною.